спрямований на те, щоб покращити знання в менеджменті волонтерів. Я є координаторкою волонтерської програми своєї організації, тому мені цінно і цікаво дізнатися якісь тренди, отримати інсайти, можливо, від сьогоднішнього дня в тому, як розвивається волонтерство в Україні і в світі загалом, як співпрацювати з волонтерами, як їх мотивувати, як направляти їх, прищеплювати цінності власної організації, для того, щоб вони залишалися з організацією надовго, ну і перейняти чужий досвід. Я прийшла сьогодні сюди для того, щоб розповісти волонтерам про те, як професійно співпрацювати з державними органами, як зробити цю роботу не хаотичною, а більш системною, і наскільки важливий діалог. Насправді ми можемо побачити в нашому житті, звичайно, багато хороших і змістовних прикладів волонтерства. Просто важливо, щоб ця культура формувалася, щоб цих людей з'являлося більше і більше. Це було провів кожного українця розуміти, що робити добро, волонтерити – це є дуже позитивно. Коли ми волонтеримо, долучаємося до благодійності. Це в першу чергу про нас, це в першу чергу те, що ми можемо відчувати себе людиною. І я щиро вірю, що допомагати – це відчувати себе людиною, бути частиною цього світу. Змінюючи себе, ми змінюємо світ навколо нас.